Проблема твердих побутових відходів за останні десятиріччя набула катастрофічних масштабів для нашого краю. Стихійні сміттєзвалища заполонили чи не кожен населений пункт Закарпаття. А щодо лісових масивів чи річок – це взагалі без коментарів. Сьогодні безвідповідальністю суспільство закладає екологічну бомбу для майбутніх поколінь. З цим потрібно щось робити. Локально вирішити проблему сміття майже неможливо. Відводити нові полігони, захоронювати відходи у котловани чи навіть сподіватись на тотальне сортування – це утопія. Вихід лише один – системне створення умов для переробки та утилізації твердих побутових відходів. Питання з несанкціонованими сміттєзвалищами, взагалі з системою так званих полігонів твердих побутових відходів і стратегії поводження з відходами. Багато сказано, багато прийнято стратегій, планів, переможних реляцій. А сьогодні ми стоїмо на місці, ми бачимо, що нові вершини разом з Карпатськими горами у нас виростають, але вершини сміття, на жаль, це вже стало візитівкою Закарпаття. І, на превеликий жаль, ця проблема вийшла вже на міжнародний рівень. Якщо ви знаєте, що президент Угорщини навіть поскаржився Володимиру Зеленському, нашому президенту, про те, що Україна засмічує Угорщину, створює проблеми екосистеми нашої сусідньої України. Саме для пропагування актуальності боротьби з цією проблематикою голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров започаткував акцію з боротьби зі стихійними сміттєзвалищами. Так, разом з обласними депутатами Мирославом Білецьким і Василем Губалем, а також з депутатським активом Хуської районної ради та працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, Олексій Петров взяв участь у прибиранні саме такого стихійного сміттєзвалища на околицях міста Хуст в районі колишнього сельного заводу і об'їзної дороги. Хочемо таким чином вплинути на людей, на наших краян, для того, щоб довести, що є нова культура, або вона має бути культурою поводження з відходами, що сміття – це є, звичайно, видаткова частина нашого сімейного бюджету, як це прийнято у всьому цивілізованому світі, ми маємо з цим жити, ми маємо планувати, сортувати сміття, нести відповідальність. І санкції відповідні, в тому числі штрафні, за те, що ми, скажімо, викидуємо або не виконуємо норми закону. Це як частина. Крім того, ще достатньо багато у нас соціальних моментів, пов'язаних з роликами, з фільмами, будемо показувати на місцевому телебаченні через засоби масової інформації, доводити, що новітні сучасні технології, які діють в Європі, вони існують, вони ефективні, удосконалені. Зовсім інші державні будівельні норми, які дозволяють будувати такі чисті технології спалювання навіть вблизь соціальних об'єктів, шкіл і дитячих садочків. І це нормально, з цим живуть, і немає такого забруднення повітря і довкілля, як про це ми дуже багато тут чули від псевдоактивістів, які про це кажуть. Це надзвичайно болюча проблема у Закарпатті – сміття. Мало земелля, в нас гори, річки, розташувати полігони взагалі немає де. І це питання 10 років практично стоїть на одному місці. Всі говорять, особливо під вибори, всі говорять, але ніхто нічого не робить. Одна з таких реальних кроків – от це, що зараз зробив губернатор. Це людина прийшла і показала, давайте так. І коли ти починаєш це обирати, коли ти починаєш з цим працювати, ти починаєш думати, що добре, але завтра сюди хтось прийде, якщо сюди знову хтось висаде, давайте тоді подумаємо, щоб цього не було. І починаєш розуміти, що, звичайно, питання треба розв'язувати, але головне питання – це сміттєпереробні, сміттєсортувальні заводи. Їх треба будувати, ніхто не хоче будувати в себе. От давай не в мене, давай у тебе. І це ми постійно так робимо, нічого з цього не виходить. Я давно говорив, треба визначити 4 сміттєпереробні майданчики, де можна розташувати ці заводи на всю область. Сміття можна довозити, воно рентабельне, на відстань 100 кілометрів. І ці міста треба визначати. Сама адміністрація, сама рада має займатися повністю пакетом документів, щоб інвестор не мав жодних проблем. Інвестор має отримати від нас, від влади, має отримати повністю готовий пакет документів. На, іди будуй, іди вкладай. Мало того, бери ще людей, щоб тобі допомагали будувати цей завод, дай робочі міста. От, і лише тоді можна це зробити. Інакше це, я вже бачу, я за 10 років за цим дивлюся, за 10 років це питання на контролі, не буде з того нічого. От нам треба отак рішати питання, як зараз зробили із
Олексієм Геннадійовичем, що от прийшли, реально зробили і не відкладали завтра, післязавтра. День тільки починається, а почався з приємної акції. Таке прибирання околиць міста Хуст – це хороший приклад залучення громадськості до боротьби зі сміттєвою проблемою, наголошують учасники. Сьогодні перед Закарпаттям стоїть серйозний виклик. Кожен повинен для себе дати відповідь, в яких горах будуть гуляти ваші діти – в зелених карпатських чи в сміттєвих.